Сьогодні Житомирський державний університет, а саме Інститут іноземної філології, репрезентує дуже цікавий науковий захід, який призначений для студентів, в якому беруть участь власне студенти, але який репрезентує науку, я би вже сказала, може не зовсім навіть студентського рівня. На цій конференції студенти презентували свої наукові результати англійською, німецькою та французькою мовами. При тому тематика конференції при цьому залишається дуже широкою. Тобто це можуть бути доповіді з психології, з історії, з соціології, з біології, з хімії, але основне, що студенти говорять при цьому іноземними мовами, насамперед, звичайно, англійською. Такого типу конференція відбувається не вперше. Конференція передбачає онлайн-включення іноземних гостей. До заходу долучився навіть гість з Індії, причому не онлайн, а особисто. Я продивився зараз книжку тезів конференції і знайшов дуже багато цікавих доповідей. І мені дуже приємно, що конференція організована настільки якісно, і мені було приємно познайомитись з членами різних факультетів. Доктор Патель у захваті від Житомира, та особливо йому сподобався музей космонавтики. Потім слово надали доценту університету Юніо Нікола Тесла Вулетічу. Ми бачимо, що прийшов час для активізації співпраці із вами. Так, наш науковець Ружиця Дохманович сьогодні презентує свою доповідь на тему «Спортивна журналістика Сербії». По скайпу вдалося поспілкуватися з друзями з Білорусі, а студенти були в захваті від можливості представити свої наукові роботи не лише у нашій країні, але й за її межами. Я сьогодні беру участь у міжнародній конференції, присвяченій англійській мові, а також вивченню англійської мови. І це, звісно, що позитивним є для нас усіх і абсолютно для всіх факультетів, і не тільки нашого Житомирського державного університету, а й взагалі всієї України і всього загалу. Да, моя тема заключається в создании сайта на основе CMS Joomla. Это довольно-таки новая технология, которая используется для легкого создания сайта на основе языков программирования JavaScript и HTML. То есть это довольно-таки большой прорыв в создании сайтов. І в будущем воно буде мати велике значення. Під час засідання 134 студенти з 7 країн світу представляли свої наукові роботи виключно іноземною мовою. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.